Офіційний початок опалювального сезону у Житомирі планують на 11 жовтня. В закладах освіти та лікарнях за потреби тепло можуть дати ще раніше, але за письмовим зверненням. Таке рішення 1 жовтня підтримали на засіданні виконавчого комітету. Даним проєктом рішення пропонується розпочати опалювальний сезон 2021-2022 років з 11 жовтня відповідно до середньої температури, подобової середньої температури. Також передбачається розпочати технологічний пуск для того, щоб взяти газ для обладнання, яке було проведено капітальні ремонти з 1 жовтня 2021 року. Передбачається також в цей період, відповідно до письмових звернень керівників лікувально-профілактичних установ, закладів освіти, дошкільних, в залежності від температури в приміщеннях, по листах, навіть раніше 11 числа, запускати опалення. Якщо буде відповідно таке звернення і будуть підстави в залежності від температурного режиму. Абсолютно всі роботи, які стосуються початку опалювального періоду, вони завершені. Тобто освіта, медицина повністю на 100% підготовлені до початку опалювального періоду. Роботи теплокомуненерго, водоканалу також завершені на 98-99%. Звичайно, залишаються поки у цих відсотках залишаються роботи по благоустрою інженерних комунікацій, там, де були порушений благоустрій. Олександр Марцун зазначив, що ті будинки, які минулого року не отримали тепло вчасно, перевіряли у першу чергу. Як правило, плани підготовки до наступного опалювального періоду передбачають аналіз проблем, які виникали в попередньому періоді, і, звичайно, всі ці питання враховані. Але, на жаль, ніхто не застрахований від того, щоб на старті опалювального періоду бувають випадки через те, що дійсно мережі досить зношені. І дуже складно навіть передбачити в літній період. Ми проводимо гідравлічні випробування на мережах зовнішніх, але, на жаль, не всі це проводять в житлових будинках. Заміна мереж проводилася, якщо ви бачили, це Новий бульвар, це вулиця Гагаріна, це вулиця Лятошинського, 14, там в середині двору. Більше 2 кілометрів поміняно мереж в поліуретановій ізоляції, тобто попередньо ізольовані труби. Також міський голова розповів про цьогорічну вартість опалення та зазначив, що тарифи для житомирян будуть розглядати на найближчому засіданні виконкому. Держава для населення зафіксувала ціну на газ для теплокомуненерго на рівні 7400. І ця різниця дуже велика, в меншу сторону від комерційної ціни. Тому це дасть змогу нам пройти опалювальний сезон. Ми піднімаємо тариф, тариф залишиться на рівні минулого року. Тут частково держава вже компенсувала велику різницю по ціні на газ, взяла на себе. Додатково до бюджетів міст спрямовується ще додатково на наступний рік 4%. Ми чекаємо голосування Верховної Ради по зміни до бюджетного кодексу і до бюджету України. Оця сума у нас десь приблизно може компенсувати газ для населення. Залишається ще інша сторона, бо у нас більше 10 мільйонів кубів газу – це газ для бюджетних організацій, для наших шкіл, садочків. І позавчора «Нафтогаз» не готовий був давати фіксовану ціну. Говорили про ціну 24 тисячі без НДС, різні варіанти були, але вже
втручання, скажу так, президента і офісу президента, все ж «Нафтогаз» зафіксував ціну на рівні 13600 чи 13900 і без ПДВ. Зрозуміло, що це в два рази вище, ніж ціна минулого року, але все одно це там в два рази нижче, ніж вона реально є на ринку. Не пропускай важливі новини. Підписуйся на «Житомир.Інфо» у Телеграм. Оперативне інформування про головні події та дайджест цікавих новин щовечора. Спишемось. «Житомир.Інфо». Дізнавайся новини першим.